КСМ Влог 12. Знаходжусь на Блакитних озерах біля Світловодську. Ви знаєте, що один із наших нічних запливів називався Кремень Найт Даймонд. Так я хочу сказати, що якраз таки це озеро є діамантом наших місцин. Бачите, тут три каскад з трьох озер, і завтра 29 серпня саме тут відбудеться вечірка по закриттю плавального літнього сезону, бо ще є осінній. І тут пропонуємо вам заплив в ластах 1 кілометр і 2 кілометри, 4 етапи плавання, 4 етапи бігу. Тож до зустрічі, Кремень Стайл з вами.